покликання – робити світ кращим. Її паперове мистецтво дарує людям казку. А її життя – це безперервний творчий процес. Знайомтесь, художник та графік Лілія Тєптяєва. Народилася Лілія у Прип'яті Київської області. За кілька років вона разом з сім'єю була змушена покинути домівку. Причина – вибух на Чорнобильській АЕС. Коли всіх звідти вивозили, ми поїхали сюди в Коломию і жили якийсь час в Ковалівці, тому що моя мама з Ковалівки. Батько мій з Росії, ну з маленькими дітьми батьки не могли поїхати по тій причині, що далеко. І переїхали тому сюди в Коломию. Якийсь час жили в Ковалівці, поки не дали квартиру. І пізніше, з 86-го року, вже живемо в Коломию. Я дуже пам'ятаю той день, коли нас вивозили. Чому запам'ятала? Тому що мені не дозволили мою улюблену іграшку взяти. Бо нам сказали, що через два тижні ми назад повернемося. І тому немає причини всі речі забирати з собою. Тому ми взяли саме необхідне. Ну, то іграшка там так і лишилася. Ми там жили біля лісу. Річка Прип'ять недалеко. Було дуже маленьке, красиве містечко. Я знаю, що навіть якщо я туди повернуся, я його не впізнаю таким, яким воно було, я його таким не застану. Тому якщо я і побачу там якесь місто, то місто не буде те, яким я його знала. Тому немає так якби бажання із місту. Цікаво, що Тєптяєва нахил до мистецтва проявила ще у ранні роки. Правда, тоді її творча витівка не дуже потішила батьків. Ми коли в Росію приїхали, мій батько з Росії, з Владикавказу, з Северної Осетії. Ми приїхали, якраз батьки зробили там, ну, батькові батьки зробили там ремонти, поклеїли свіжі обої, ну і лишили мене в дитячому такому, чи то візочок був, чи то було маленьке ліжечко таке дитяче. Пішли чи гуляти кудись, ну кудись пішли відпочивати. Повертаються, я собі зробила свою справу таку, накакала, і потім все какаю, зробила красивий живопис у них на свіжих обоях. Ну практично ще тоді бабця, вона вже нині покійна, сказала, о, ти ж художниця, будеш художницею. Ну, це такий був кумедний такий, от ми з батьками любимо це згадувати, і так з близькими родичами собі можемо цим поділитися. А якщо серйозно, то з дитинства, та садочку і в садочку навіть вихователі також завжди казали, треба цю дитину віддавати в художню школу, тому що в неї є хист до того, талант, вона любить це діло. Я справді любила цю справу. І тому в художню школу пішла після, вже коли була в 4 класі, в цю коломийську школу. І навчалася від початку до кінця. Офіційно завершила, отримала диплом. Поряд із заняттями у художній школі дівчина відвідувала Коломийську загальноосвітню школу номер 9. Після 4 класу поступила у місцеву гімназію. До слова, саме під час навчання у гімназії і відбулася її перша персональна виставка. Це мені організував викладач, вчитель малювання у нас в гімназії, який викладав. Ну, така вона була несерйозна. Малюнки олівцями кольоровими були, фарбами малюнки. Після школи Тєптяєва без жодного сумніву точно знала, що хоче здобути мистецьку освіту. У цьому її підтримали рідні та друзі. Я тоді ще не знала, чого саме я хотіла навчатися, тому що я хотіла всього навчатися. Мені все було цікаво. Ну, найбільше Галина Богданівна, наша вчителька, вона мене так спрямовувала до графіки, і вона багато розповідала про Львівську академію мистецтв. Ну, тоді, коли вона ще навчалася, був інститут, це не була академія. І я дуже хотіла туди поступати. Ну, справа в тому, що я була ще замаленька для того, щоб туди поступати, мої батьки не відпустили. Тому я поступала сюди поближче, в Косівський коледж. І в Косівському коледжі, коли я прийшла здавати документи з батьком, тоді я не знала, що там є відділ розпису на той час. І тому подала документи на відділ художньої шкіри. Чому? Тому що я перед тим, батько мене так заохотив, батько почав займатися художньою шкірою, він шив з шкіри. Пробував різні сумочки, різні такі от речі, дрібні такі прикраси. І от я тим захопилася, почала робити прикраси, і практично от 8-9 клас гімназії я цим займалася.
дарувала, навіть пробувала продавати їх. Якось отак от мені от для себе робила різні прикраси шкіряні, і тому дуже мені, коли побачила, що там є відділ шкіри, це мені сподобалось, я зрозуміла, ну добре, якщо немає графіки там, то я тоді поступаю на шкіру. Батьки в мене взагалі творчі такі люди. Мама в мене вишиває, батько в мене плів макраме. Ой, чим він тільки не займався? Плів макраме, шив одяг, випалював на дереві, робив чеканку, робив ювелірку, пік, торти, різні пірожні. Ми в дитинстві завжди, от що це батько різне такий пік, тобто це от. А родина мамина теж цікава, у мами моєї, мій дідусь, він музикант, він грає на дуже багатьох різних музичних інструментах. Тобто також така родина творча. Тобто я думаю, що щось там трошки звідти, трошки звідти. Закінчивши коледж, талановита дівчина вирішила підкорити Львівську академію мистецтв. І їй це вдалося. Там Ліля навчалася на відділі графічного дизайну. В нашій групі найбільше я з ким підтримувала стосунки і з ким взагалі дружила, це був Андрій Крицун, він також з Коломиї, але він зараз у Львові живе. І другий такий хлопчина – Мігай Тимошенко. Він сам румун, але його батько був українець, і тому в нього так якби трошки є якісь українські корені. І він зараз також живе у Львові. Він має дружину, має дитину, Оксана також двоє дітей. Ось, і вони живуть у Львові, ми з ними рідко бачимося, з Кацином Андрієм частіше бачуся, тому що він от недавно робив виставку також коло мене. Ось, з усіма решта також підтримую стосунки, але не так тісно. От недавно бачила пророців Віку. Вона у Львові живе, займається батиком, можливо, хтось бачив її роботи, дуже красиві. Про студентські роки у Тіптяєвої є багато приємних спогадів. Та найяскравіші пов'язані з її теперішнім чоловіком – художником-ковалем Олегом Шупрутьком. Навчаючись в коледжі в Косові, я познайомилася з теперішнім моїм чоловіком. І практично на першому курсі я була, він був на другому курсі, я познайомилася. Ми дуже довго так зустрічалися. Після завершення він пішов в армію, прийшов з армії. І ми далі продовжували зустрічатися в Академії мистецтв. І, по суті, всі спогади, які в мене пов'язані, всі пов'язані з ним. Потім ми одружилися в 2003 році. В 2003 році також був цікаво. Я робила виставку, називалася «Сучасна Біблія». Я ілюструвала біблійні вірші в такій символічній знаковій манері. Техніка була монотипія. Вони були такі кольорові, всі такі знакові. У Львові ми жили, поки була робота, я працювала там в художній школі викладачем. Він працював на фірмі ТВД, будівельна така компанія. Він працював там дизайнером кованих виробів. Пізніше йому, його Орест Івасю та його дипломний керівник запропонував працювати на писанці в містечку Городок, така фірма «Писанка». І це була можливість покращитися, досконалитися, тому що там хороша база і взагалі, тобто такий спосіб удосконалення. Після навчання працювати на цій фірмі був. І тому ми переїхали в Городок. Там я працювала в Малій академії мистецтв. Це такий позашкільний заклад для дітей. Такий щось на разок художньої школи також там працювала, а чоловік мій працював, власне, там на писанці. Довго ми там не пропрацювали, не прожили, я завагітніла, і через майже, як вже мені прийшов срок ходити, я переїхала сюди, тому що ми зрозуміли, що ми не зможемо так переїжджати з квартири на квартиру, жити то в одному місці, то в другому. І ми осіли вже тут, в Коломиї. Сашко народився у 2008 році. У перші роки Ліля повністю віддавала себе сім'ї. Коли синочок підріс, почала потроху повертатися до творчості. Перший рік, два було складно. І більше часу я навіть проводила. Для мене це було дивно, я ніколи цим не займалася, але от мені запропонувала моя подруга, в неї є сайт «Погляд» називається, і я вела блоги. Я до цих пір є блогером.
блогерством займалася, я писала статті про митців, і зараз пишу про митців, про художників, про дизайнерів. От почалося з того, по суті. Я не мала можливості де от розкластися, ну от, з папером, тому що з дитиною маленькою це складно так от розкладатися, складатися, це все тримати в чистоті, тому що папір, він такий матеріал, що він хоче, щоб це було все чистота і порядок. Але я писала от статті, таким чином я якби покращувала, підвищувала кваліфікацію, підтримувала себе в тонусі в такому художньому, дизайнерському, творчому. Коли Сашкові вже було 2 рочки, коли він вже був такий хлопчинка, вже такий, що сам ходив, вже сам вже почав мені допомагати, то я вже почала вже робити далі, продовжувати свої творчі роботи. Всі свої ідеї, які були в мене в ескізах, дістала, почала втілювати їх в життя, згадала про те, що я хотіла виставку робити. Ну і практично от ще 2 роки я допрацьовувала свої роботи. Так сталося, що у мене було ще одне замовлення, завдяки якому і збільшилась в мене і кількість робіт, і додалися в мене нові цікаві такі сюжети в роботах. В авторській техніці паперового мистецтва художниця працює з 2002 року. Її паперові чудеса захоплюють своєю креативністю, яскравістю та щирістю. Взагалі ще за студентських років, ну так воно є, студенти мене зрозуміють, кожен студент шукає себе і хоче якимось чином відрізнятися від інших студентів, щоб роботи були чимось відрізнялися, можливо, хтось технікою, хтось сюжетами, хтось колористикою. Ну, хто як, хоч якимось чином відрізнятися. Ну і я вирішила з папером працювати, тому що у нас якраз завдання були на дитячу тематику. І я почала працювати з папером, він кольоровий, яскравий. Ну і я мало у нас книжок в Україні, які би мали от такі от техніки виконання паперові. І я думаю, ну а чому би ні, спробувати. А потім мене ця справа затягнула, я почала більше досліджувати, удосконалювати ці всі техніки, використовувати більше техніки. По суті, зараз в своїх роботах я використовую аплікацію паперову, паперову мозаїку, вириванку, витинанку і паперову пластику. Ну і також їх, ці всі техніки, їх міксую, поєдную, експериментую. І якщо подивитися на роботи, в деяких роботах нашарування в ході роботи паперу можуть досягати навіть до 6-7 мм. Тобто собі такий тортик з паперу кольорового. Тематика різна. Але я дуже люблю квіти і рапортні композиції, повтори, кольорові такі переливи. Тому в мене в роботах багато можна бачити різних веселкових таких от робіт. Також дуже люблю зірки і всюди їх використовую. Ну і по суті, по моїх роботах, роботи відразу в роботах можна побачити, і по тому можна впізнати, що моя робота, якщо є квіточки, зірочки, ну, такого плану тюльпанчики, зірочки, тому що це така моя фішка. Це от мені таке подобається. Лілія по сьогодні розвиває та вдосконалює свої вміння. Зокрема, створює цікаві авторські листівки, а також займається графічним дизайном та станковою графікою. З кожним роком я щось вношу своє, щось додаю своє, щось змінюю, тому що немає меж досконалості і постійно хочеться щось спробувати новеньке. От почала не так давно використовувати, згадала про свої пробійники, які я використовувала на шкірі, коли навчалася, і почала їх використовувати. Ну, по суті, я їх почала використовувати, коли робила свої листівки. Але десь в якихось таких от дрібних деталях, от, наприклад, якщо тут можна подивитися очко у діток, його важко вирізати таке дрібнесеньке, тому що ну, діаметр, по суті, очка того там 2 мм, його важко вирізати, а пробійничком можна це діло акуратно зробити, тим більше, що воно там має
кілька кольорів, кілька відтінків. Ось і от таким чином ввела так якби ще один. Ну, я не знаю, чи це техніка. Я думаю, що це так само, як витинанка, просто за допомогою не скальпеля, а за допомогою пробійника. Але хочу спробувати ще спробувати різним діаметром таких от пробійників, спробувати цілу роботу зробити. Мені дуже подобається робота аборигенів австралійських. Я хочу спробувати щось от в такому дусі з допомогою пробійників от зробити з папером. Не знаю, чи це в мене вийде, чи взагалі чи є зміст в цьому, бо все-таки в живописі воно виглядає собі по-своєму, але можливо в папері воно отримає якийсь свій новий вигляд, щось може воно додасть папір. Ну, принаймні, треба спробувати, бо так, не спробувавши, важко говорити. Роблю на замовлення, запрошення на весілля, листівки. Також роботи свої роблю маленькі, невеличкого розміру, на продаж. Також оці от ілюстрації робила, оцей от великий проєкт був, півроку я працювала над ним, над ілюстраціями до диску з піснями. Це київської співачки Олени Карпенко. І от, власне, по суті, те, що я зробила під час того, як я ілюструвала цей диск, завдяки цьому я змогла оформити роботи свої на виставку і зробити виставку. І також накупила багато матеріалу і маю з чим тепер працювати. Тобто одні роботи, продаючи одні роботи, маю кошти на інші роботи. Ну так, щоб я могла зробити з цього якийсь комерційний проєкт, я ще над цим не задумувалася. Поки що це такий творчий більше проєкт. Свого часу Лілія Тєптяєва проходила навчальну практику у Варшавській академії мистецтв. За спиною у неї також участь у багатьох виставках та проєктах – вітчизняних і міжнародних конкурсах. Були виставки персональні у Львові. Була в Косові виставка. Сама така, от, яка мені запам'яталась, моя персональна виставка, це от ця сучасна Біблія в 2003 році у Львові в етнографічному музеї, там в центрі міста, в круглій залі такі, пригадую, було. Оце мені той проєкт дуже сподобався. Мені цікаво було над ним працювати. І то ще й рік такий був цікавий, тому що я в той рік і одружувалася. І зміни такі кардинальні в житті були всі. Тут це от цікавий такий проєкт. Ну і в багатьох виставках приймала участь. В різних до сих пір приймаю. По кілька разів на рік приймаю участь у різних виставках. Переважно в Києві. Буває ще у Львові, але переважно в Києві. Кілька разів було за кордоном. Художниця і сьогодні живе активним виставковим життям. Нещодавно у Коломиї відбувалася спільна її та чоловікова художня виставка. Ліля представляла вироби з паперу, а її половинка – з металу. Цікаво, що офіційне відкриття експозиції відвідало чимало шанувальників мистецтва. Роботи справили на них неабияке позитивне враження. Оце перший раз було таке, що ми вдвох щось, от таке творчий проєкт зробили вдвох. По суті, у нього своє, скажімо, він окремо працює в своєму стилі, в своєму матеріалі, своїм займається. І якщо він не приймає участь в якихось творчих проєктах, то це от він окремо, а я окремо. А це от перший такий проєкт, що ми разом приймали участь, разом як одна сім'я, і на відкритті виставки навіть наш Сашка був, наш синок. Бувають такі от моменти, мені дуже хочеться попрацювати з металом. Наразі технічна база чоловіка мого не дозволяє, щоб я там сильно попрацювала. Але він каже, що він над цим працює і дасть мені в скорому часі таку можливість, щоб я могла, от, наприклад, свої ідеї якісь, ті, що я можу вирізати, зробити в папері, щоб я могла так само зробити це і в металі. Бо, по суті, можна з металом працювати так само, як і з папером. Його можна і різати, і гнути, вигинати, він і пластичний. Тобто це не складно. Головне, щоб матеріальна база дозволяла. Там потрібні спеціальні приладдя для цього. Ось.
І тому думаю, що... А з паперами також, коли він навчався, то він, по суті, проєкти свої, багато проєктів робив в папері. Перед тим, як робити в металі, він робив це в папері. Тому він в свій час пробував з папером щось робити, і я сподіваюся, що в майбутньому попрацює з металом. Роботи надзвичайно цікаві, світлі, позитивні, щирі, які не залишають байдужими нікого, ані дорослих, ані дітей, адже діти одразу вловлюють, якщо щось є нещире у роботі. І цей позитив настільки прийняв музейних працівників, що ми вирішили організувати виставку у Національному музеї. І окрім виставки, пані Ліля своїми умінням, своїм досвідом ділиться з учнями, студентами, дошкільнятами під час майстер-класів, які відбуваються у нашому музеї. Останнім часом майстриня часто проводить майстер-класи. Вона вчить працювати з папером студентів, школярів та навіть вихованців дитячих садочків. Кожний етап створення листівки Тєптяєва доповнює цікавими коментарями та порадами. Тому її майстер-класи користуються великою популярністю. Лише у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття вона вже дала 3 майстер-класи. Вчителювала, а перед тим, що навчалася, тобто я звикла, що я між студентами, між учнями. Десь і оця звичка, мабуть, мене переслідує, тому що я завжди десь приймаю участь, проводжу якісь майстер-класи, постійно навчаю з папером працювати дітей, старших, молодших. Ініціатором цих майстер-класів завжди є Ясінська Оксана. Вона запрошує проводити майстер-класи, і коли в мене є можливість, коли в них є можливість, я приходжу і учням проводжу майстер-класи. Ось, якщо, наприклад, скажімо, мене би запросили викладати в якісь з учбових закладів в Коломи, я була би тільки рада, якщо буде така можливість. Лілія Тєптяєва перетворює звичайний папір на унікальні мистецькі витвори. Для цього вона використовує найрізноманітніші техніки. Зокрема, аплікації, мозаїки, вириванки, витинанки і паперопластику. Та поряд з творчістю Лілія гідно несе місію дружини та мами. Перше в моєму житті – це сім'я, це моя дитина, мій чоловік, мої духовні справи, тому що я віруюча, глибоко віруюча людина, і Біблія, і дослідження Біблії для мене – це перше в житті. Тому творчість – це є, звичайно, що я без цього не можу, і я буду цим, завжди цим займатися. Це так, як їсти, дихати, я не знаю, так, як для інших, наприклад. Ну, я не знаю, що. Тобто, от, наприклад, у мене подруга є, вона гачкує і в'яже. І от вона без цього не може. От вона день не може прожити, щоб не гачкувати. От вона мене, наприклад, розуміє. От люди творчі, ті, які чимось займаються, вишивають, наприклад. Хто чим займається? Люди кулінари люблять пекти, наприклад, торти там. Так от вони мене зрозуміють, що от не можу без цього і все. Але так, щоб я якісь будувала дуже грандіозні плани, не можу сказати. Ну, я з тих художників не є амбіційними художниками, які хочуть там завоювати світ і залишити після себе яскравий, я не знаю, слід такий творчий. Я займаюся тим, чим мені подобається, отримую від цього задоволення, дуже тішуся, якщо від цього ще хтось отримує задоволення. Дуже хочу спробувати ілюструвати книжки своєю технікою і своїми ілюстраціями. І я буду сподіватися, що все-таки буду ілюструвати книжки, тому що ще в 2004 році створила проєкт повністю готової книжки. Там є 11 ілюстрацій, не представлені на виставці. І от треба буде їх якось, щоб вже нарешті та книжка побачила світ, не тільки в електронному вигляді, бо, по суті, зараз вона от в Фейсбуці, і дуже багато переглядів, люди вже багато людей її бачили, і багато хто хоче її придбати і за кордоном, і у нас, в нашій країні, але треба її видати. Це і дитяча книжечка «Дівчинка з квіточки». Дивовижні птахи, оригінальні тюльпани, казкові будинки, трави, чудернацькі риби та зірки – все це оживає на роботах коломийської художниці. Їхня добра енергетика дарує позитив та душевний спокій. А сама ж майстриня скромно каже, що просто займається улюбленою справою. Хотіла б побажати отримувати більше радості від життя, від
від кожної хвилини життя. Більше радіти тому, що бачимо, від людей, з якими знайомі, бути більш добрими, щоб стосунки наші з людьми були теплішими і радісними. І щоб від цього тоді ми будемо отримувати більше задоволення, ми будемо більш щасливішими, в сім'ях буде більше доброти, порядку і затишку. І наші діти будуть щасливіші. Це нас буде тішити Бога. І це саме головне.